Kru peluncur roket ganda MLRS Smerch Rusia menghancurkan kru artileri tentara Ukraina di wilayah perbatasan wilayah Belgorod. Video dipublikasikan Kementerian Pertahanan Rusia, 21 Maret. Radar pengintai menerima koordinat musuh yang bergerak dengan beberapa sistem peluncuran roket serta artileri buatan asing di wilayah perbatasan wilayah Belgorod. Setelah itu koordinat sasaran ditentukan dengan cermat. Selebihnya, kru MLRS Smerch menuntaskan tugasnya. Дорогі українці, українки, підсумки за цей день. Почав день з доповіді головкома Олександра Сирського та начальника Генерального штабу Анатолія Баргилевича. Основні наші дії, ситуація зараз, ключові напрямки, заплановані кроки. Максимально активно працюємо з партнерами та щодо внутрішнього виробництва зброї, щоб дати нашим воїнам більш необхідних засобів. Друге, багато міжнародної роботи сьогодні, дуже активний день, розмова з прем'єр-міністром Індії. Подякував пану прем'єр-міністру Моді за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Також за участь в роботі щодо формули миру на рівні радників. Запросив Індію взяти участь в першому глобальному саміті миру, який готуємо в Швейцарії. Дуже важливо, щоб така глобальна сила, як Індія, проявила своє лідерство у відновленні справедливого миру та у захисті цілей та принципів статуту ООН. Саме в цьому сенс нашої формули миру. Звичайно, обговорили з паном прем'єр-міністром Індії двосторонні відносини. Сьогодні ж провів кілька міжнародних зустрічей у Києві. Вдень зустрівся із міністром оборони Нідерландів. Дуже предметна і хороша розмова. Ключове – це захист наших міст та сіл, це ППО для України, реальний порятунок наших людей від російського терору. Також збільшення можливостей нашої армії. Нідерланди – один із найбільш послідовних наших партнерів у захисті людського життя та справедливості. Ввечері провів зустріч із Джейком Саліваном, радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Теж дуже змістовна, цілком конкретна розмова. І про оборонну взаємодію, і про спільні політичні результати, яких маємо досягти. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.